На півдні Італії жертвами негоди стали ще 12 людей. Стихія тут вирувала весь тиждень. Зливи і шквалистий вітер призвели до повеней і суїв ґрунту. Зруйновані будинки й дороги. Всього загинули 29 людей. Докладніше дивіться далі у сюжеті. У провінції Палермо, що на італійському острові Сицилія, через невпинні зливи одна з річок вийшла з берегів. Бурхливим потоком змило усі приватні будинки у радіусі кількох кілометрів. В одному з них родина саме святкувала дитячий день народження. Коли нестримна хвиля підібралася до них, не вцілів ніхто. Загинули 9 людей, зокрема 2 дітей, віком 1 і 3 років, а також 15-річний підліток. Ми співчуваємо цій трагедії. Її однозначно можна було уникнути. Утім, це, на жаль, сталося. Таке горе трапляється раптово і стає абсолютним шоком для усіх навколишніх людей. У мене серце крається. Ще одного чоловіка, якого раніше оголосили зниклим безвісти, виявили мертвим у власному автомобілі. Його також змило бурхливим потоком. Така ж доля спіткала пару у сицилійському регіоні Агрідженто. Там у нас є річка, іноді вона переповнюється, особливо у таку погоду. Якщо ви зафіксуєте камеру он там, побачите, наскільки вона вийшла з берегів. Таке тут трапляється нерідко, але, на жаль, цього разу наслідки виявилися страшнішими, ніж зазвичай. Біля берегів Сардинії утворилося відразу 2 потужні смерчі. Складна ситуація і на півночі країни. В Альпах повалені тисячі дерев. Пориви вітру досягали 190 кілометрів на годину. Натомість у Венеції, яка цього тижня з міста на воді перетворилася у місто під водою, ситуація поступово налагоджується. За словами метеорологів, стихія потроху вгамовується. Тому відтепер італійці зможуть спати спокійно. Аліса Орлова, новини телеканал Інтер.